розпливчатого характеру. Ми домовилися з мітингарями про те, що вони свої пропозиції викладуть в письмовому виді, тому що, на превеликий жаль, в усному форматі, без конкретних питань, які можливо відповісти в усному порядку, ми поки не отримали. Тому ми зараз з групою визначимося, щоб вони попросимо, щоб вони визначились з групою, хто буде займатися переговорами з цього приводу, що побачимо, які суть в них питання, і тоді вже будемо дивитися. Тому що на цей час конкретного якогось питання не отримали. На питання все погано, наприклад, досить важко відповісти. Вони нарікають на те, що в Києві понад 500 недобудов. Крім того, у Києві дуже багато триває будівництво у заповідних зонах, тобто там, де не можна. Чи розбирається в цьому якось міністерство? Чи є якась можлива програма? Чи це по кожному треба окремо дивитися? По-перше, відповідно до своїх повноважень, ці питання взагалі належать до повноважень міністерства. Міністерство займається нормативним забезпеченням. А саме виконання цієї нормативної бази належить до повноважень Київської, в нашому випадку, якщо у них питання до міста Києва, до Київської міської державної адміністрації. І там уже в кожному випадку необхідно розбиратися з містом Києвом, яким чином відбувається та чи інша забудова, наскільки вона чи законна, чи незаконна. Дякуємо всім.